Здравствуйте, я Вячеслав Франсішко, і це відео знімається для сайту «Подільська розкіш». Сьогодні хочу повернутися знову до райських яблунь, до особливого виду яблунь, які не тільки можуть бути для столу, а й для душі. До вашої уваги сорт «Баттербелл». Один з небагатьох їстивний сорт. Яблучка невеличкі, але дуже смачні, можна споживати їх в свіжому вигляді. Дуже мають сильний аромат яблучний, що з них сухофрукти теж не перевершені. Ось така краса, саджаний посаджен торік. От бачите, зразу у нас наступний рік, яким може невеличким врожаєм, але яким гарним може порадувати вас.